Папа Римський Франциск запропонував Україні підняти білий прапор і розпочати мирні перемовини з Путіним. Ватикан намагається упродовж останніх 3 днів пояснити позицію Папи Римського. Мовляв, він за мир і за те, щоб у цьому світі не гинули люди. Але ця політика Папи Римського Франциска є страусиною політикою, бо вона нагадує події 1939 року. Тоді Священний Престол також намагався примирити увесь світ із німецькими та італійськими фашистами. 2 березня 1939 року на престол зійшов понтифік Пій XII. Саме Пій XII розпочав перемовини із лідером тодішньої Італії Беніто Муссоліні і намагався з ним домовитися про мирні перемовини з лідерами тодішньої Європи. Однак і переговори з Муссоліні, і переговори з Гітлером, які продовжилися впродовж 1939-40 років, жодного результату не дали. Бо буквально за півроку після початку переговорів з Беніто Муссоліні Німеччина окупувала Польщу і розпочала Другу світову війну. Навесні 1940-го до Папи Римського Пія XII приїхала делегація німецьких фашистів на чолі із Рібентропом. І ця делегація приїхала не з білим прапором, а з фашистським прапором. І замість того, аби поцілувати руку Папі Римському, Рібентроп просто викинув зігу і правицю свою в резиденції Папи Римського. Натомість Папа Римський також підняв руку і привітав Рібентропа. Усі перемовини, які тривали наприкінці 30-х і початку 40-х у Європі за участю Пія XII, жодного результату не дали. Бо в 1940-му Німеччина почала окуповувати сусідні країни – Люксембург, Голландію, Францію, а також інші країни, які сподівалися на якісь мирні перемовини з Адольфом Гітлером. Жодних мирних переговорів не було. Вся політика Пія XII була провалена. І от тепер ми бачимо, як Папа Римський Франциск намагається повторити долю Пія XII. Бо з одного боку є російський фашист Володимир Путін і є велика фашистська держава. З іншого боку є Європа, яка спостерігає за тим, що відбувається в Україні, і намагається домовитися із Росією, або принаймні сподівається на якісь мирні переговори. Росіяни ж намагаються використати в цій ситуації Папу Римського, його авторитет, і переконати, що лише мирні переговори призведуть до миру у Європі. Лише стіл перемовин між Україною та Росією. Хоча ми розуміємо, що таке мирні переговори для Путіна. Це прийняття світом і найперше Україною усіх умов Кремля, а умови це доволі прості. Визнати нову територіальну реальність, простіше кажучи, окупацію частини території української держави і анексію Криму, не дозволити Україні вступити до Північно-Атлантичного альянсу, зменшити українську армію і зробити все так, щоб Україна стала знову під Російську Федерацію або увійшла до зони впливу Російської Федерації. Папа Римський замість того, аби засудити вбивства росіянами українців, аби сказати своє вагоме слово в цій війні, а простіше кажучи, назвати свої речі своїми іменами, в тому числі Путіна назвати вбивцею, росіян закликати припинити війну і піти з території української держави, він говорить про те, що є дві сторони конфлікту, і ці дві сторони конфлікту мають сісти за стіл перемовин. Хоча жодних двох сторін немає, звісно ж, бо є сторона агресора, є сторона країни, яка бореться за виживання і бореться за свою свободу і незалежність. І ця історія дуже сильно нагадує ті перемовини, які вів Пій XII у
на початку 40-х років. І ця історія також, очевидно, завершиться тим, чим і завершилася ця історія і для Пія XII, і для Адольфа Гітлера. Кажуть, що Пій XII, Папа Римський, в кулуарах дуже багато говорив про сатанізм Адольфа Гітлера, про те, що він взагалі диявол, і всі його в оточенні говорять про те, що він дуже погано ставився до Гітлера, але натомість Папа Римський намагався виконувати так звану миротворчу місію і намагатися примирити німецький фашизм із усім цивілізованим світом. Історія Папи Римського Пія XII мала б навчити Папу Римського Франциска, що не можна домовлятися із агресорами, не можна домовлятися із окупантами, не можна домовлятися з вбивцями, з тими людьми, які перейшли будь-які межі і порушили всі канони, які існують у цивілізованому світі. Найбільше мене в цій ситуації непокоїть те, що попри реакцію у світі, попри те, що від Папи Римського чекають вагомого слова, Папа Римський Франциск не розуміє своєї сили і не розуміє своєї місії в нинішній ситуації, бо світ справді опинився на краю прірви і вже на межі Третьої світової війни. На жаль, що ми бачимо? Ми бачимо підігрування Папи Римського Володимиру Путіну, ми бачимо, як церква, католицька церква, не виконує ті функції, яка б мала виконувати, і стати посередником між країнами, які опинилися у вирі війни. І це, до речі, дуже такий печальний факт, бо окрім Папи Римського на боці Володимира Путіна є і Російська Православна Церква, яка вже давно стала підрозділом Кремля. Ми бачимо Гундяєва, який благословляє росіян на вбивство українців. І це також є печальний підсумок цієї великої війни, яка зараз триває на території України, бо і Гундяєв, і Франциск, на жаль, зробили все для того, аби ми ставилися до Російської Православної Церкви та й до католицької церкви з осторогою. Бо якщо очільники церкви не можуть зробити все, щоб цю зупинити війну, тоді питається, для чого такі посередники потрібні між нами та Богом. І це, мабуть, те питання, яке також ми будемо ставити собі уже після нашої перемоги і після того, як Путін зазнає поразки. Те, що Володимир Путін зазнає поразки і рашизм піде з цього світу, для мене абсолютно очевидним. Як і те, що наступники нинішнього Папи Римського будуть згадувати Франциска так само, як ми зараз згадуємо Пія XII, для мене також це очевидно. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також коментуйте почуте.